Як захистити українську мову? Про це говорили на форумі, а саме про план, який дозволить створити умови для розвитку державної мови в Україні. В актовій залі педагогічного університету стартував всеукраїнський громадський форум «За українську мову». На захід зібралося близько 300 громадських, культурних та наукових діячів з усієї Полтавської області. Взяли участь також учасники російсько-української війни та політики. Говорили про відродження та популяризацію української мови. Та як викорінити з неї мову країни-агресора, а також обговорили можливості введення у чинний правопис нових норм. Всі чекають, що надійде закон, і ми його будемо виконувати. Треба нам виформувати такий закон, який би відповідав станові речей. А повинна влада чути голос народу, що ми не прості споживачі, а ми вимагаємо нагального такої норми, яка б урешті-решт сказала, що ми живемо в Україні, маємо українську мову, і вона повинна передовсім обслуговувати всі сфери суспільного буття. Унікальність цього форуму полягає в тому, що він перший, який відбувається в стінах навчальних закладу, хоч насправді на тому форумі завжди присутні викладачі катедр університетів, і я дуже тішуся, що в Полтаві він має таке особливе вивершення. Цього року це останній форум, а з лютого у нас плани Кропивницький і Дніпро.